Привіт усім! Сьогодні ми з вами поговоримо, за скільки українці купують житло у столиці Польщі – Варшаві. Мене звати Кубова Євгенія, я засновниця ріелторського агентства «Кубова Хом». Ми допомагаємо українцям купувати житло у Польщі. І сьогодні вам розповім, за які ціни мої клієнти останнім часом придбали житло у Варшаві. Це відео ми записуємо 22 грудня 2022 року. А вчора, 21 грудня, наші клієнти купили житло на Бимову району Варшави 40 квадратних метрів за 570 тисяч злотих. Вторинний ринок, куди вони можуть заїхати одразу проживати. А через тиждень призначений ще один акт купівлі квартири на первинному ринку в районі Біаувенка 50 квадратних метрів за 470 тисяч злотих. А ще одні клієнти купують 65 квадратних метрів на вторинному ринку у районі Жолібош з паркомісцем за 1 100 000 злотих. Ще одна квартира була куплена у районі Влохи – 40 квадратних метрів без паркомісця, вторинний ринок, у котрий можна одразу заїхати і жити – 539 тисяч злотих. А нещодавно на первинному ринку в околицях Варшави була куплена квартира двоповерхова 118 квадратних метрів за 565 тисяч злотих з паркомісцем. А у літньому районі Варшави, Вілану, була куплена квартира 56 квадратних метрів з заднім двором і паркомісцем на вторинному ринку за 790 тисяч злотих. А ще одні клієнти купують квартиру на вторинному ринку без паркомісця у старому районі Варшави Охота 40 квадратних метрів за 459 тисяч злотих. А якщо ви теж хочете знайти своє умріяне житло у столиці Польщі, Варшави, купити його і переїхати сюди жити, то запрошу вас до співпраці. Моя компанія Кубова Хом має справжніх професіоналів-ріелторів і вони завжди знаходять найкращі варіанти для наших клієнтів. А детальніше про послугу пошук житла на купівлю у Варшаві читайте у описі до цього відео. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!